щоб з бабцею контакт налагодити, документик знайти, ну і нам принести. Такий приємний молодий чоловік. Коли поруч мешкає юний шпигун, він тобі все бреше. Твій коханий Роман цілується з якоюсь тіткою. Сусіди можуть спати спокійно. Я коли виросту, бандитів ловитиму. Та коли хлопчик опиниться у небезпеці, ти мене, схоже, хлопчик один упізнав. Ізолюй його. Хто врятує його? Що сталося? Намалюй мені маму. У неділю рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі Україна.